Зосечка, а ти ведаєш, як каже собака? Гау-гау. А як каже котик? Мяу. А як каже птушка? Тіу-тіу. А як тоді каже вовк? Вовк. Літера У нескладоває. Вітаю, сябри! Привітання. Вітання. Сьогодні з нами Сося. І Слімак. і я, Юля. І разом ми вивчаємо літери білоруського алфавіту. Угу. Зося, яку літеру вивчаємо сьогодні? Не складов. О, як у слові вовк. Так, сьогодні ми будемо вчитися писати літеру У нескладовую. І для гэтага нам спатрэбіцца А що нам спотребиться, Юля? поднос, Угу. манка Угу. і пальчики. І пальчики. Слухайте мелодію і повторяйте за мною рух. Раз. І раз. І. Спробуй, Сосечка, ти. І шапочку. Так. І перш чим перейти до сапраўднага пісьма, ми зробимо руханку для пальчиків. Руханку. Повторяйте за нами рухи. Як собачка риє землю. Гау-гау. Шукаємо костки. Угу. А як котик драпає двері. Мяу-мяу. Ой, у нас тут хатній тигр. А як тушка робить дзюбой. Тю-тю, Тіу-тіу. тю-тю-тю, тю-тю-тю, тю-тю-тю. А як вовк виє на повню. Ау. Ау. Руханка скончана. Цяпер перейдем до пісьма. І ў гэтым нам дапаможа Я буду допомагати. Слімачок. Тому що літеру У нескладовая ми будемо починати писати там, де у слімачка голова. Угу. Вось тут. Поглядите, коли ласка. Раз. І. Раз. І. І шапочка. Угу. І ще одна. Там, де у слімачка голова. Раз. І. Раз. І. Юля, будемо обирати самую пригожую літерку? Так, обов'язково вибирайте саму пригожу літерку. У мене ось этой. Угу. Поставим подобайку. Не забывайте на привіз. Коли ласка, поспробуй ти зовсім. І брейвіс. Вибери саму пригожу літерку тепер. Яка тобі більш подобається? Коли ласка, обведи тоді. Супер! Чудовно! Дякую, великі Зося. І дякую вам, сябри, що були з нами. Сьогодні ми навчилися писати літеру У нескладовая і кажемо всім до побачення! До побачення, сябри! Пакульки!